Я представник Берездівської громади Славутського району. Всі люди, як то кажуть, плачуть без роботи. І є кому працювати. Ну нема кому не навчити, не допомогти, не вкласти в нас гроші. Вивести село із депресії можна через кооператив. Для цього чи не у кожного є ресурси, але треба навчитися правильно їх використовувати. На цьому наголосили на міжнародній конференції щодо можливостей та перспектив кооперативного руху на Хмельниччині. Недарма Хмельниччину називають зеленим серцем України. Саме тут сконцентровано одні з найкращих земельних ресурсів. Але найголовніше – ці земельні ресурси в руках найкращих хліборобів, найбільш досвідчених людей, які мріють про прекрасне майбутнє своє, своїх родин, своїх дітей і пов'язують своє майбутнє з селом, з землеробською справою. Спільною справою в першому національному аграрному кооперативі вже охоплено 2,5 тисячі мешканців 300 сіл області. З весни їх побільшує в рази, упевнений директор. Тому що селяни відчули переваги. Вже у 50 селах здають молоко у кооператив удвічі дорожче, ніж раніше заготівельникам. Хочу подякувати засновникам кооперативу не від себе, а від моєї дружини, тому що ми 5 корів тримали довгий час, і це завдяки вам. От у нас у селі дуже активно включилися люди. Якщо ми надальше працюємо, що багато продукції даємо, нам слід буде подумати, щоб нам цей трудовий стаж був врахований кожному, хто там працює. Всі люди, які увійдуть в цей кооператив, вони зможуть на законних підставах не сплачувати податки зі своїх доходів. Це передбачено українським законодавством. І ці виплати можуть враховуватися як виплати за трудову участь. Я думаю, що ми ще будемо працювати з юристами, але такий шлях може дозволити людям і враховувати їхній стаж в майбутньому для того, щоб враховувалась там пенсія. Тож у кооперативі можна подбати навіть про забезпечену старість уже сьогодні, сіючи квасолю чи спельту, лущачи горіхи. Загалом є можливість заробляти у 5 напрямках. Із тих, що підходять всім, вирощування прибуткових культур на замовлення. Це дуже потужний блок, і в майбутньому ми плануємо, що саме ця частина буде приносити найбільшу економічну вигоду нашим учасникам. Є ще збирання визначених культур, тваринництво і птахівництво, фермерство і органічна сертифікація здатна всі попередні напрямки зробити ще більш конкурентоспроможними. До всього закуплено 90 тракторів для комплексного обробітку землі членами кооперативу. Хотілося, щоб наша адміністрація і Михайло Васильович, ви прийняли активну участь цьому руху. Щодо підтримки кооперативного руху, то я думаю, наша з Володимиром тут присутність і те, що ми тут, ми переймаємось цим, ми хочемо бути учасниками цього процесу. Я максимально буду допомагати, але що не буду заважати, це теж. Надіємося, що той досвід, який сьогодні в першому національному кооперативі, буде поширений по всій області. Влада виконавча в області буде сприяти цьому, сприяла і буде сприяти цьому, для того, щоб нам забезпечити достойне і гідне життя селянина. Канада виділила 140 мільйонів доларів для розвитку кооперації у 4 областях України, серед них і Хмельницької. І, як сказав канадський посол, дуже багато що залежить від ініціативи місцевих громад в українських регіонах. Тому що дуже важливо побачити активні громади, які здатні на себе взяти відповідальність, реорганізуватися, навчитися. Навчатися чужому і розвивати своє на конференцію приїхали до 1000 представників громад з усієї області. Підтримує починання і волонтер Корпусу миру США. Я спеціаліст в сфері розвідки громад. Зараз я живу в Шепетівці. Я співпрацюю з фондом зміцнення громад. Італійською практикою кооперативного руху поділився Девід Маркіорі. У його країні кооперація зародилась 20 років тому, коли збанкрутували урядові програми. Тепер кооперативи виконують ті завдання, які не під силу традиційним підприємствам.
Не секрет, що на території Італії сьогодні перебуває дуже багато трудових мігрантів з України. Моє питання звучить так. Чи залучаються до роботи кооперативів в Італії трудові мігранти з України? І на вашу думку, пане Давиде, чи є шанс в Україні отримати назад своїх громадян, уже підготовлених менеджерів з організації кооперативного руху? В італійських кооперативах є українці. Крім того, розвиваються українсько-італійські асоціації. Одним із пунктів угоди, яку ми маємо намір підписати, і буде про повернення в Україну спеціалістів, які отримали відповідний досвід в Італії. На конференції підписали протокол співпраці між кооператорами України та Італії. Тим часом у першому національному аграрному кооперативі «От-от» запрацює інтернет-магазин. Доступну і якісну продукцію, через який можна буде отримати вже на наступний день після замовлення. Чому у нас буде краща ціна на продукцію? Тому що, в першу чергу, ми будемо брати їх у виробників, а нам допомагають благодійники і громадські діячі. Ми за допомогою кооперації продукцію ви зможете отримувати дешевше на 35%. Принцип дуже насправді простий. Якщо ми зберемося всією аудиторією, яку ми зараз тут зібралися, і підемо до виробника купити, якщо кожен купить по кілограму будь-якого продукту, ми ж купимо його дешевше. Коли ми підемо кожен по сам піде собі купляти, ми купимо дорожче. Тому принцип кооперації насправді дуже простий. Найвища цінність хліба – його свіжість. Тому неправильно його везти за 50 кілометрів. Міні-пекарні мають бути у кожному селі, переконані в кооперативі. І ми будемо до цього бізнесу запрошувати іменно сім'ї. Ті, які хочуть і емоційно налаштовані на те, щоб творити цей продукт, позитивний продукт, і продавати його в селах. У ПНАКу цьогоріч планують зробити акцент на переробці, доробці і пакуванні сільгосппродукції, нарощувати оберти за основними напрямками, вдосконалювати їх та розробляти нові програми.